Слава Україні, шановні друзі, вітаємо вас на майданчику ліцею імені Івана Полюя у Львові. Раніше два крайні матчі, штурм переміг Галицьку Здобу із загальним рахунком, щоб ви собі розуміли. Зараз із Засюком, до речі, не представлю, я вам провела бригаду арбітрів, шановні друзі. Отож, арбітр чувим виконавцем Галицької Здоби, якщо вже не став. Передача на дальню стійку, Давидко виходить вічнаєч. І в точному чемпіонаті Суперліги Львівщини це Васило Тій. Васило Тій перебуває з парою на ногах. Закидання Непани на фланг. Пробиває. Точно, друзі, що цьогоріч у змаганнях. А ці багато роботи такої от рухової. Москалик просувається вперед. Пробиває Онищук. Ну, в принципі. Салатія, сил у них точно вистачить. Ну, у львівських футзальних колах, принаймні, ці троє точно невідомі. Будемо ми з ними по ходу знайомитися. Зараз Люблінський! 1-0 забиває. До речі, Васалатій якраз один з цих новачків дає гольову передачу на Люблінську. 1-0 попереду команда пекарів. Назар Лех, номер 33 Віталій Зинич, номер 21 Олег Кучер. Галицька Здоба забила. Я думаю, що в принципі десь цей гол він має трішки розворушити гольові атаки. Колектив у другому таймі. Кураш. Кураш просувається перед Кураш. Віддає передачу на Леха. Лех простріл виконує зараз. Чишин, Храмов на вдарній позиції. Опиняється Храмов зараз. Пробиває Віктор Храмов. 1-1. І значається голом у цій ситуації велетень колективу «Штурм». І подивіться, як класно він зіграв у цій ситуації максимально. І Чишин віддавав пас на Храмову. Храмов, подивіться, зараз кісьми лягає просто перед суперником. Ну, поки що, я вам хочу сказати, MVP. Але такої твердої руки наставника, що називається, поки що не вистачає десь, напевно, Галицькій Здобі бути. Онищук, запитання вперед. Давидко бореться на підхопленні. Москалик, Москалик! Вічнавіч реалізовує свою спробу. Роман Москалик, другий тур поспіль, відзначається голом. 9-й номер Галицької Здоби. І 2-1, знову вперед. Ще більше 5,5 хвилин чистого часу. Це номінально. Фактично, ну побачимо, скільки пробиває. Просувається перед Віктор Храмов. Передача на Гасюка. Гасюк пробиває. Кушецький. Закидання зараз на Кушецького. Кушецький прибирає, подивіться, як класно. І Чишина, Кушецький. Порожні ворота вже опиняються у штурму. Це проведення, ну, принаймні, однієї атаки. Давидко. Пробиває Чишин! Який сейв відрізок цього поєдинку. Пробиває зараз хто? Чишин забиває штурм! Відзначається голом Кучер у цій ситуації. П'ятий польовий команди штурму. 2-2. Тільки смакувати. 2-2. Остання секунда протистояння і все-таки вириває цю нічию штурму. Дякуємо за перегляд цього фантастичного матчу. Дякуємо за те, що